Ось і настав той день, коли я їду в Англію сьогодні. 7:30 в мене автобус сьогодні. Сьогодні. Зараз я їду до стоматолога ще разочок, зараз вам ще все розкажу. Я зараз їду до стоматолога, тому що хочу бути впевненою у тому, що у мене там все добре заживає і що я можу їхати і нічого мені не треба робити, тому що у мене накрут, що там лишився кусочок ще зуба. Я не знаю чому, але так є. Вчора я їздила в село, попрощалась з бабусею. Сьогодні ще куча людей мене буде провожати. Прекрасно, що я вчора вирішила з'їздити після роботи вечором в село. Тому що зараз у мене стільки ще справ є, стільки всього купити. Я от всі ці 3 тижні, чи скільки я чекала до цього від'їзду, я надіялася, що в мене буде такий, що я в вівторок проснусь, і в мене вже все буде зібрано. Але це, напевно, щоб таке було, це, напевно, потрібно мати досвід в перельотах, тому що в мене ще нічого практично не готово, у мене навіть чемодан ще не складений. Ще мені не прийшов крем, я замовляла мейкап вже тиждень, як вони мені його везуть, і вони до сих пір мені його не привезли. Надіюсь, що сьогодні привезуть, якщо не привезуть, тоді вже не привезуть. Як ви зрозуміли, я вже вийшла з стоматології, і там нічого, ну, тобто я туди зайшла, я там максимум 2 хвилини була, тому що мене одразу ж прийняли, просто подивились, що в мене там як, сказали, що все добре заживає, що можна не переживати, і така фраза видає: через тиждень знімаємо шви. Я така, а це була зовсім інша лікарка, яка мені робила. Я така, кажу, ну просто стою в ступорі. Вони такі, а може вам казали, що вони мають розсосатись? Кажу, так, вона казала, що це, що він казав, що мають розсосатись. Вона така, а, ну то добре, тоді все добре. Ця нитка так воняє вже мені з рота, я чищу зуби, а воно мені далі воняє. Я вже язик, блін, 5 разів чистила, а воно мені далі воняє, ужасно. Ще я зараз бігаю по магазинах, і в мене квест знайти зефір в шоколаді, тому що Сніжана захотіла зефір в шоколаді. Я, правда, не знаю, чи я його зможу перевезти, але я кинув чемодан і думаю, в чемодані попробую перевезти. Зараз попробую знайти в цьому магазині. Знайшла, дивіться. Дивіться, знайшла зефір шоколад. А я його не помню. Чотири можна їхати? Та ж, звісно. Чого не? Це таксист. На стороні руки. Сюди? Налів. Аж долів. Часто плутаю. Ні, ти знаєш, що не долів? Та ж, звісно. А, стоп! Та ладно, ти йди сюди, нічого не буде. Ти розказуєш, ти сюди можна їхати. Зачем мені наліво їхати? Я ж кажу, що часто. Дивіться, який сервіс. За 10 гривень вам помиють фари. Задні так само. Тільки Христя пішла, а платити мав я. Та ладно, тут є гроші. От такий, бачите, що Passat заводився отак от. Запахаєш його, вон. Engine, старт-стоп. Нажимаєш на кнопку і шарашить. Привет, панди. Дальше фото. Вячеслав. Привет. Я вже його давним-давно забрала, ми вже давним-давно з ним чемодан склали.
І зараз їдемо, я згадала, що я ще прапор маю купити. Їдемо по прапор. Так, відос, як стартую на Формулі 1. От зараз вам блондинка в червоному купальнику покаже. Погазувала, зараз до стартова. Ну давай, давай, давай. Бажаю велосипед, не збий велосипедист. Не фіг їздити по дорогах. 5000 обертів. Забирай Ігора з роботи. Вже ливиться, іде, ливиться. Орлох. Його треба дочекати 36 хвилин, тоді він може вийти. В тюрмі? Так. Те що? Свою можу. Є! А ну тепер ще. Є! Що, в руку попав? Нічого. Бежи, з 5 часов всі бежи, ждуть, коли вже війна почнеться, Тетя Світова. Там ж, блядь, Китай вже хоча війська постягував. Ай, блядь. Чекай звідси, бо це піздець, не відвічаю. Тривога, взагалі-то. Та я знаю. Я вже їду. Я стрибалась, я не плакала. Батьки, звісно, плакали. Так, все добре. Я не плачу, тому що я ще не осознаю. Англії або в Кракові я вже, скоріше за все, в Англії, я вже так нормально буду плакати. Поки що я себе стримую, я не хочу плакати. Ну, як хочу, але я себе стримую. Попрощалась зі всіма. Я не знімала, я ніколи не знімаю, коли є якісь мої батьки чи родичі. Мені якось незручно. Буду їхати. Тут в мене двоповерховий автобус, прикиньте. Не знаю, чи окей, але я сиджу самого ззаду. Ну, тут можна лягти собі. Я нікому не заважаю. Я тут проголодалась, тому зараз буду їсти. З'їм, напевно, один рол. За цей день нічого не їла. Ось таким видом. Щось засвітилось. Непонятно чого. Може зупинь коровам, чи що, не знаю, а може так треба. Це поподу просто так включили, бо так треба. Ми проїхали блокпост і все. Так, ми походу проїхали в Львів. Це походу Львів. Я у Львові йду купляти воду. Я купила водичку ось, і ось мій автобус. Good morning. Ось тут я проснулась, тому що ми приїхали на митницю. Я дуже погано спала тоді, і мені я була не виспана. Цей кадр я знімала, коли ми вже на кордоні були 4 години.
і ще навіть не пройшли українську митницю. На українській і польській митниці нас недовго тримали, ну, до хвилин 15, на польській чуть-чуть довше, але там просто ми важили ще чемодани через це. А так, то ми просто сиділи в автобусі після того, і потім поїхали в Варшаву, в Краків. Це мій другий перекус. І оці роли, вони були зовсім не смачні, тому що там було дуже-дуже багато майонезу. Я зараз буду їсти собі картопельку. І ми вже тут все пройшли, Польщу пройшли, я собі тут сиджу. 9:41, я в шоці. А в цьому білеті писало, що ми в 6 ранку будемо в Кракові. Отакі діла. Добре, що я взяла, ну, завчасно і на багато годин наперед, що в мене було вільний час. Тому що я такого не очікувала взагалі. Картопля не смачна і дуже солона. Ось тут я вже приїхала в Польщу, але в мене кадри десь пропали. Я знімала на GoPro, можливо, через те, що я знімала на GoPro, він мене заглючив. Я не знаю, це в мене перший раз таке. Але що ви пропустили, це те, що я познайомилася з одним чуваком, який мені допоміг розібратись там трішки, хоча він перший раз теж. І тут я вже йшла по білети на поїзд. Я в шоці, я вже все розібралася, в мене лишилось тільки все зробити і все. Тут є спеціальні, як то, інформаційні кабінки, де можна зайти і запитатись, вони розмовляють українською, прекрасно. Я зайшла, все розпиталась, мені один мужичок ще допоміг, так що все окей. Ось так я виглядаю. У мене огромний чемодан, на чемодані дві сумки. Я чекаю на ліфт. О, блін! О! Їдемо на нульовий. Так важко стою, полізую, це трендєць. Оп, оп! Ох! Фу, воняє голубами. Так, мені потрібно йти прямо. Я прийшла, але я не знаю, чи це той автобус, чи ні. Що тут пише, от самі бачите, що пише. 17:10. Все ж таки, це був той поїзд, що я думала. Так що я сіла і все, чекаю, коли ми будемо вирушати. Такі добрі люди, всі все підказують. Якби не люди, я б нічого тут не розібралась, бо вайфаю безкоштовного немає, а якийсь один був, і я все одно не змогла до нього підключитися. Подивлюсь, де можна приземлитись, тому що мені ще довго не затрали вже ці. Треба розібрати трохи оці пакети, оце все, тому що, ну, воно мене вже задрало. Так, я вже всадила свою дубцю і можу вам розказати, що по чому. Якщо чесно, не складно. Я думала, що потрібно реєструватися обов'язково перед там за годину, за півтори перед вильотом, але ні, можна в любій годині прийти, зареєструватися, пройти всі стійки і віддати багаж і все забрати. У мене викинули гель для обличчя, то що я дуже сильно люблю. Я не знаю тепер, ну, чим я буду мити обличчя, тому що... А все? А можна тільки 100 мл, а там 250. А я якусь забула навіть за цей момент. І 100 гривень в смітник пішла, і ще плюс бутилка води в смітник пішла. Я завтикала, що це можна тільки 0,5 по 100 бутилку собою взяти, а наповнену бутилку не можна. І я завтикала. Прийшлось мені тут купити літак,
А мені до літака ще ой-ой-ой, як багато. Це всього лише пів четвертої зараз. А виліт 18:45. Ой, що, чекати буду? Не знаю, куди далі йти. Ось так жорстко у мене пройшла посадка. Я не знаю, що сталося, але ми дуже-дуже сильно тормозили. Це у мене ще камера працює зі стабілізатором. Тобто ви собі можете уявити, наскільки там була трясучка і наскільки нас просто вперед тиснуло об крісла. Ну, у мене таке відчуття було, що ми носом поремо об асфальт, тому що там такий звук, ну, максимально неприємний. Bristol Airport. Ну що, чемодан я забрала. Вроді би друге колесо не зламали. Мені потрібно якось проїхати. Так, шукаємо Сніжану. Ти чого не знімаєш? Знімаю. В смислі, да? Привіт, я в шоці. Ти з дотою заходиш? Так, заходжу. Вау! Тут ще є? То ми зразу на другий поверх виходимо? Як на другий? Ми на перший? Ну, там, ну, типа. Так, друзі, я вже прийшла. Мене занесли в хату, так сказати, привезли. Я що, ти не в курсі, Сніжана ходить зута чи ні? Ну, в тапках точно вона ходить. Так, да, вона в тапках ходить.
Вона мені квіти купила. Фух, мені не віриться, що я тут вообще. Офігеть. Я вам все, я напевно на цьому закінчую і завтра вже вам покажу квартиру, терапери. Можна чай попити на ніч. Я не знаю, що я хочу. Привезла Сніжані зефір. Вона думає, через камеру. Чому б і ні? Чому б і ні? Вона думала чай пити з зефіром. О, молодець. Ти ж мене не підтримуєш? Я зефір не буду, але печенька буде свої. Те, що я принесла. Дивись, я вас... так хотіла чай. Просто всю поїздку я хотіла чай або якесь капучино, так знаєш, те таке. Де? Не було такого, що я люблю. Так вони тобі в аеропорту кажуть, що? В Польщі? А не в аеропорту, в літаку. В літаку пропонували. Ні, я в літаку не хотіла. Я в літаку вже не хотіла. Я в літаку тільки дивилась вікно. Я навіть не пам'ятаю, чи вони щось везли. Так, я кажу, я все дивилась в вікно в аеропорту. Ой, в літаку. Я вже не можу говорити. Я сама просто дуже красива історія. Я познайомилася в літаку з письменником. З письменником. І? Англійцем. І він сказав, якщо там якісь тебе проблеми, звертайся. Ти я до нього звернулася. Стефана? Фейсбук його ім'я. І? І Наташа, оця тьотя Жені, вона ж збиралась приїхати, але в неї вже не було спонсорів, тому що Боря мій спонсор. А, і він став її спонсором? Він допоміг їй знайти спонсорів. А, круто. Просто супер незнайомець. Він зі мною сів, він... Та я до сих пір шокуюсь, які тут люди. Це якісь вільні? Тут дуже вільні люди, я це теж помітила. Але саме цікавіше, він віруючий, і от практично забитий літак. Сижу я біля вікна, пусто, і сидить він. І тому ми змогли просто спілкуватися. І він каже, а може це місце було не пусте? А може там був, типа, Бог? Але так, було, це просто... Як так? Ми зараз спілкувалися. Теж було забито майже все. От як? Ну? Ми з ним спілкувалися багато. Візуха. Півдороги. Ну я ставлю чай, так? А, ну став по чаї маним. Що ти маєш? По чаї маним. Це ж Англія, тут завжди треба по чаю. Що ти маєш, кажи?